Підняти тарифи на пасажирські перевезення по Дніпру до 8 гривень на основних маршрутах. Такий проект рішення підготував міський департамент транспорту на засідання виконкому. Основна причина – подорожчання пального. Директор департаменту Ігор Маковцев зазначив, що рішення про підняття вартості прийматимуть по кожному маршруту окремо. На коротких ділянках та там, де якість послуг перевізників недостатня, подорожчання не планується. А от на декількох найдовших маршрутах ціна може зрости одразу до 11 гривень. Перевізники наголошують, що навіть такого підвищення недостатньо, але воно необхідне, у тому числі для ремонту та можливості оновлення автопарку. Тепер черга за виконкомом. Якщо рішення ухвалять, спеціально створена робоча група почне перевіряти усі міські маршрути.